Друзья, всем привет! Небольшая экскурсия по Андреевскому спуску. Мне нужно попасть вниз, но решил заснять. Киев, декабрь, конец декабря, погода, сами видите, какая. И вроде не зима, и уже не лето. Погнали! Начинаем движение. Вот там у нас пейзажная аллея, тут размечено все для велосипедистов, уходит вправо, хотя автомобили, видите, стоят на велодорожке как раз. Слева, слава богу, велодорожка, в принципе, она позволяет проехать. И начинаем спуск вниз. Честно говоря, не помню, когда последний раз был. Честно говоря, не помню, когда последний раз был на Андреевском спуске без моноколеса. Как-то постоянно так съезжаешь, не обращаешь внимания по сторонам. Но на самом деле Андреевская церковь, музей Андреевской церкви относительно недавно, позволили заходить на экскурсию в нее. В лучшие времена тут можно даже было обвенчаться и все остальное. Ну и смотрим. В принципе, погода для торговцев не сильно удачная. Но, как показывает практика, рождественские праздники, всякие Новый год для туристов не повод отказывать себе в удовольствии посещения Киева. Ну и достопримечательностей, таких как Андреевский спуск. Несколько лет назад, до этого еще несколько лет назад, были такие снегопады, что Андреевский спуск завалило полностью снегом. И с самого верха до самого низа лыжники, сноубордисты съезжали на своих девайсах. Такое удовольствие продлилось недолго, потому что утро уже техника это все разгребла, да и в принципе, если погода не сильно способствует, оно может само все расставить. Тут у нас такая аллея художников, опять же, сейчас прохладненькая, не сильно, но аллея художников — место, куда в принципе переселили людей, желающих продать картины. И в целом, насколько я знаю, насколько я слышал, вот, люди занимаются спортом. В принципе, понятно, что в гору можно бежать и будет жарко, но, честно говоря, я бы, наверное, не рискнул в шортах и в футболке гонять по улицам. Ну, на градуснике сейчас пару градусов только, не сильно жарко. Так вот, по поводу аллеи художников. Насколько я знаю, насколько я слышал, на аллею художников может прийти любой, абсолютно любой человек и разместиться там, то есть повесить свои произведения искусств без каких-то донатов, без каких-то взносов. Вот такие вот домики еще остались. Андреевский спуск 19, деревянный, внутри, наверное, ресторан. Сейчас посмотрим, почитаем. Художний салон написано. Ну, бачите, художний салон, він повинен бути в такому автентичному будинку. В порівнянні з літом дуже мало. Ну, тобто зараз, бачите, ось, я бачу один стелаж, другий стелаж, щось продають, третій стелаж, і там донизу ще четвертий, п'ятий. Зараз будемо спускатись, ще подивимось, що там є. Не стільки температура, да? Тобто температура вона може бути і мінусовою, скільки близькість до води, до Дніпра і вітер. Ось я сюди дійшов, вітру не було. Може завдяки такому розміщенню чи ще чомусь. Але тут вітер і я, чесно кажучи, йду, бачите, ось навіть такі рукавиці надів. Люди гуляють, надовго людей не вистачає. Знизу вони обов'язково зайдуть у якийсь
у якийсь гендель, ресторан, кафе чи бахнуть глінтвейну, але сам факт. Так, тут у нас вхід до Воздвиженки, дуже красива така зона. Зараз я до повороту діду і потім зворотному шляху. Дуже багато сюди приїздить людей, котрі виходять заміж, у кого свадьби, української свадьби, як звучить, не знаю. Ось і декілька ресторанів тут є на цій вулиці з виходом на дах. Ну, коротше кажучи, якщо ви одружуєтесь, то цей район може бути такою фішкою для фотосесій, для фотографій, для проведення весілля. О, весілля. Так, тут у нас продають такі шкатулки, яйця, заколки. Йдемо далі. Чи були ви на Андріївському спуску? І як давно? Напишіть у коментах. Чи полюбляєте ви гуляти взимку по якимось таким містам, точкам, локаціям? Чи більше чекаєте літа і весни? Колись я був, ну дивіться, як цікаво зробили. Якщо вам видно на відео, підсвітка на сходинках. Колись я був у цьому псі-шопі, але заходити більше сюди не хочу, бо потім в мене просто починає боліти голова. Туди догори теж можна піднятися, і зараз ці сходинки відреконструювали. Це замкова гора, можна туди піднятися, взагалі без питань. Колись я туди навіть з велосипедом, якщо я не помиляюся, запригував. Були часи, якщо знайду фотку, де я стрибав через ці сходинки, бо вони на той момент ще були дерев'яні і були відсутні по два, по три прольоти, або по дві, по три сходинці, і ми стрибали. Зараз вони металеві, і вони з меншою ймовірністю зможуть відпасти. Так, тут у нас в чат фотосесія, тут у нас справа продають глінтвейн. Людей, як бачите, ну, мабуть, десь 80% від тих, хто гуляє, прогулюється, це туристи. Кожен займається своєю справою. Театр на Подолі. Хто був, хто знає. Дуже багато суперечок було стосовно нього, тому що, бачите, який дах. І він трохи-трохи вибивається, да, з загальної концепції Андріївського спуску, бо ну, це якийсь треш, але якось люди звикли. Там зверху теж щось, або будівлю якусь роблять, ну я не знаю, тут постійно якась іде вакханалія, хтось починає щось будувати. Починають збирати підписи, що це історична будівля за ніч, і цю історичну будівлю просто зносять. Ну, коротше кажучи, постійно якісь суперечки. Справа теж, якщо не звертати увагу, можна навіть і не помітити, якщо звертати увагу, то теж будівля не дуже виглядає пристойно. Але по суті, все це можна, якщо було бажання, можна було б відреконструювати у 99% будівель Європи, навіть у самому найменшому містечку, якщо можна так сказати, селі, там навіть Німеччини, центр, він так майже і виглядає. Ну, як? Маленькі будинки і історичні пам'ятки якісь. Але вони виглядають відремонтованими. Не так, що боїшся, щоб тобі на голову щось не впало. Тут таке графіті. Не дуже розумію, що воно передає голос країни, звучить в Європі. Може це Євробачення, може щось інше. Зліва ми пройшли теж якусь кафе, теж якась
кав'ярня була. Ну а тут не дуже давно з'явився ось такий мурал, чи як він називається. Бачите, да? Дуже багато треба часу, щоб це відобразити, бо це не один день. Ось ми дійшли до низу Андріївського списку. Як бачите, знову ж таки скажу, що творців, да? Хто робить картини, хто що ще є, щось виробляє. Їх не дуже багато, бо не дуже так жарко і спекотно, але вони є. Все, тут починається вже контрактова площа, куди ми виходимо. Кав'ярні, ресторани, колесо огляду, якщо ви бачите попереду. І дуже-дуже докучливі люди, котрі щось віддають, продають, якісь календарики, якісь, ну, дуже багато непотрібу. А що це взагалі за організація? А, друзі, якось дрог. Кафе «Друзі». Дівчина тільки що прочитала напис як «Драг кафе». Музей однієї вулиці. Гадаю, що розповідати, що це за музей, не треба. А якщо треба, подивіться в гуглі інформацію. Тут у нас архітектура. Тут у нас львівська майстерня шоколаду. Подивіться людей просто валом. Зараз неділя, вихідний день, і дуже багато хто відпочиває від робочих тяжких буднів, тому приходить на контрактову площу. Хрещатик, контрактова площа, фунікулер, поштова площа, і погнали. Друзі, от до вашої уваги вже контрактова площа, колесо огляду, позата хата. Ну і люди, котрі вже, мабуть, йдуть до метро. Якщо ця міні-екскурсія була вам до вподоби, якщо ви хочете, щоб, можливо, ще на каналі з'являлися такі невеличкі огляди, то ставте палець вверх, пишіть якийсь фідбек і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всім пока!